Роковини трагедії. 4 роки тому проросійські бойовики влучили в український Іл-76, убивши 49 людей. Перший гол Путіну. Наступний етап акції «Врятувати Олега Сенцова» стартував у світі. І Нобеля Трампу глава Білого Дому пропонує прибрати американських вояків із Корейського півострова. В ефірі інформаційна служба «Інтера». Оглядаємо найважливіші новини першої половини дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Отже, сьогодні в Україні сумна дата. Минуло 4 роки, відколи в районі Луганського аеропорту було збито український військово-транспортний літак Іл-76. У судно, яке доправляло десантників, поцілили проросійські бойовики. Загинули усі, хто перебував на борту. Це 49 людей. Ані організатори теракту, ані виконавці досі не покарані. Чи дочекаються справедливості родичі загиблих, з'ясовували наші кореспонденти. Криваві уламки Іл-76. Рівно 4 роки тому, 14 червня, терористи збили літак Збройних сил України над окупованим Луганськом. На борту було 49 наших військових. Усі вони загинули. У листопаді того ж року тодішньому заступнику керівника АТО Віктору Назарову оголосили про підозру у службовій недбалості. За формулюванням СБУ, той знехтував попередженнями про підготовку теракту, фактично відправив людей на смерть. Врешті суд виніс вирок – 7 років позбавлення волі. Втім, за ґрати Назаров так і не потрапив. Подав на апеляцію. Родичі загиблих не стримували обурення. Вас попереджували про те, що літак буде збитий декілька разів. Генерал Назаров считает, что он как бы не виновен, поэтому прощения просить ему как бы и не за что. Если у нас, не дай бог, его оправдают по служебной халатности, мы будем добиваться приговора по превышению служебных полномочий. За організацію теракту довічне ув'язнення загрожує 3 ватажкам так званої ЛНР – Плотницькому, його заступникові Патрушеву та їхньому поплічнику Гурєєву. Слідчі СБУ знайшли докази, що атаку на український літак організували саме ці 3. Їх мали засудити заочно, проте судові засідання закривались, так і не розпочавшись. 5 суддів по черзі брали самовідведення. Наприкінці 2017-го СБУ повідомляє про підозру керівнику російської приватної військової компанії «Вагнера» Дмитрові Уткіну. Служба безпеки оприлюднює докази злочинів армії «Вагнера» на Донбасі. Ми маємо позивні, ми маємо номери паспортів, ми маємо особисті номери, ми маємо дані про місця проживання. І діяльності кожного з них буде надаватися правова оцінка в рамках кримінальних проваджень. За даними СБУ, тієї фатальної ночі по українському Іл-79 стріляли безпосередньо 2 найманців армії Вагнера. Чи постануть вони перед судом? Наразі питання. Річ не лише в нюансах правосуддя. Цілком можливо, що їх уже немає серед живих. За підрахунками ЗМІ, до 7 сотень російських найманців загинули в Сирії. Загалом же, за останніми даними СБУ, приватна військова компанія Вагнер налічує понад 5000 осіб. Поліна Спасенко, Олена Мондалюк, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер». І за 4 роки по трагедії ворог не припиняє підступні обстріли. За добу, що минуло, на сході поранено 4 українських військовиків. Вони в задовільному стані, їх доправили до шпиталю, так повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Загалом противник здійснив понад 30 обстрілів, 11 з них із важкого озброєння. Сьогодні вночі бойовики атакували українські позиції з окупованого Докучаєвська на півдні Донеччини. Минулося без втрат. Росія не хоче миру на Донбасі. Під час засідання тристоронньої контактної групи у Мінську представники Кремля відкинули ініціативи Києва щодо цілковитого перемир'я на Сході. Сторони не дійшли згоди в питанні відведення живої сили та озброєнь поблизу станиці Луганської та Золотого. У цих районах найманці мінують території та облаштовують вогневі позиції. Наступне засідання контактної групи відбудеться за 2 тижні. Навчання підрозділів оперативного командування «Захід» відбулися на Рівненському полігоні. Армійці удосконалювали навички в умовах максимально наближених до бойових. Воювали у лісі, звільняли місто від ворога та форсували водні перешкоди. Про майстерність українських військовиків – далі в сюжеті. У лісі!
Одесі неподалік Рівного зав'язався умовний бій. Українські військові демонструють навички ведення бойових дій у лісовій місцевості. Головне тут розпізнати ворога і діяти у зоні обмеженої видимості. Тому що бачення, видимість один одного військовослужбовців обмежена, або практично один одного на відстані 5-10 метрів не видно, яким чином може здійснювати управління командир підрозділу в лісистій місцевості боєм. Здійснити блокування та зачистку населеного пункту, атакою в пішому порядку сходу, знищити противника в районі населеного пункту. І нове завдання – звільнити від противника місто. За легендою, Вугледар окупований. У наступ пішли БМП та піхота. Головне – уникнути жертв серед цивільних. Для цього є придумано спеціально мішені зеленого кольору, які відображали противника, по яких здійснювався обстріл, і мішені з такого світло-синього голубоватого кольору, які обозначали мирне населення. Доводилося бути під щастям, доводилося виконувати завдання в районі Кримського. На таких навчаннях ми відпрацьовуємо, відточуємо свою майстерність. І в подальшому так це зменшить ризик втрат, зменшить ризик невдач і приведе нас до остаточного успіху. На рубежі прикриття БМП. Однією з них керує Олександр із позивним «Турчик». На Донбасі він від самого початку протистояння. Запевняє, бойові навички зайвими не бувають. Машина нагрівається, звісно. Температура така, що, дай Боже, дихати тяжело. Останнє завдання – переправити людей і техніку через озеро. Випробовують усі способи, як водою, так і дном. Т-72 долає майже 200 метрів на глибині понад 5 метрів. До протилежного берега дістається за кілька хвилин. До занурення бойову машиною екіпаж спеціально готували. Танк зробили герметичним, вояків забезпечили апаратами для дихання. Знизу під танком змазували всі дощки, люки. В цьому противогазі можна дихати 45 минут. Великі і маленькі запасні. За навчаннями пильно спостерігали представники оперативного командування «Захід». Метою цього заходу ставилось вироблення єдиних поглядів та єдиного розуміння підготовки підрозділів різних родів військ та спеціальних військ для їх подальшого застосування в районі проведення операції об'єднаних сил. Підготовка українських військових триватиме і далі. Невдовзі на Рівненському полігоні свої навички шліфуватимуть інші підрозділи сухопутних військ. Сергій Ружицький, Микола Василюк, Сніжана Сидорук. Новини телеканал «Інтер», Рівненська область. Здаватися не збирається, помирати не збирається, голодування не припинятиме. Таке про Олега Сенцова повідомила його сестра Наталія Каплан в інтерв'ю «Радіо Свобода». Вона зазначила також, що 8 червня українського режисера відвозили до реанімації міської лікарні Лабытнанги. Зараз він перебуває у медичній частині колонії, однак актуальної інформації про стан його здоров'я наразі немає. І сьогодні почався третій етап глобальної акції за порятунок українських політичних в'язнів у Росії та на окупованих нею територіях. Про це повідомляють на сторінці організації у Фейсбук. Захід відбувається під гаслом «На чемпіонаті світу з футболу в Росії ми граємо за політв'язнів». На підтримку Олега Сенцова виступили і в Європарламенті, аби нагадати про засудженого в РФ режисера в день початку футбольного чемпіонату, євродепутати провели дебати. Вони закликали світових лідерів під час майбутніх зустрічей з президентом Росії порушувати питання звільнення українських бранців. За годину депутати мають також проголосувати резолюцію щодо дипломатичного бойкоту першості. І нагадаю, Олег Сенцов голодує в російській колонії з 14 травня. Його затримали 2014 року і засудили на 20 років за звинуваченням у тероризмі.
Коли Олег Сенцов розпочав голодування місяць тому, він сказав, якщо я помру перед початком світового кубку, буде резонанс, який допоможе іншим політв'язням Володимира Путіна. Наша резолюція має на меті серйозно взяти до уваги та підтримати вимоги Сенцова. В російських тюрмах сотні в'язнів, як колись у ГУЛАЗі. І, власне, дипломатичний бойкот чемпіонату вже триває. З-поміж європейських держав йдеться, зокрема, про Велику Британію та Ісландію. Лідери Канади, Австралії та Сполучених Штатів раніше також заявили, що бойкотуватимуть Мундіаль через порушення прав людини в Росії. Натомість церемонію відкриття першості відвідують представники традиційного путінського фан-клубу, глави країни СНД, кілька очільників держав Латинської Америки, а також невизнаних Абхазії та Південної Осетії. Замість умовного покарання 5 років за ґратами. Таке рішення напередодні ухвалив апеляційний суд Києва у справі Юрія Крисіна, причетного до вбивства журналіста В'ячеслава Веремія взимку 2014 року. Нагадаю, раніше Крисіна засудили до 4 років ув'язнення з дворічним випробувальним терміном. Апеляцію на судову ухвалу щодо умовного терміну подала Генеральна прокуратура. Європарламент проголосував за надання Україні мільярда євро макрофінансової допомоги. Рішення підтримала більшість депутатів. Гроші надійдуть двома траншами упродовж 2,5 років. В обмін Брюссель вимагає завершити антикорупційні реформи, скасувати електронне декларування для громадських активістів та реформувати Центрвиборчком. Інакше Єврокомісія може відмовити у наданні допомоги. Гривня очолила список валют, які найбільше посилили позиції відносно долара за підсумками першого півріччя 2018-го. Про це йдеться у статті Bloomberg. За даними агенції, від початку року українська національна валюта зміцнилася на 7,5%, обійшовши грузинські ларі і колумбійське песо. У Bloomberg наголосили, така тенденція спостерігається попри війну на сході України, проблеми в економіці та корупцію. Сьогодні Всесвітній день донора крові. Уже традиційно цього дня відбуваються акції, на яких українців закликають здавати кров. А медики наголошують, робити це треба регулярно, адже в лікарнях кров має бути завжди. Тему продовжить Магда Кривов'яз. Уперше Аркадій здав кров ще 5 років тому. Побачивши телесюжет, де батьки просили допомогти своїй дитині, чоловік не зміг залишитися осторонь. Відтоді здає кров по 10-12 разів на рік. Так він допомагає онкохворим дітям. Ці хворі діти, які, на жаль, стикнулися з такою хворобою, що не кожен дорослий зможе її перенести. А вони вже зовсім маленькі і мусять з цим жити, тому дуже захотілося чимсь їм допомогти. Його кров уже врятувала понад 100 дитячих життів. Хворих дітей не менше, на жаль. І діти вмирають, це реальність. Але всі разом, згуртувавшись, ми можемо дати їм, допомогти їм отримати шанс на життя. Лікарі ж кажуть, таких донорів завжди не вистачає. В Україні, за даними МОЗу, їх утричі менше, ніж має бути. Проблема ще й у тому, що 70% українських донорів здають кров лише один раз за життя. Оперативные вмешательства идут каждый день у нас. Скорая помощь поступает. Это травмы, ДТП, падение связи, все что угодно. Могут быть самые любые ситуации. И на любую ситуацию мы должны быть готовы. Каждая кровидача – это можно спасти одну человеческую жизнь. Саме через брак донорів Олена 3 роки тому започаткувала свій проект «Середа в Охмадиці». Тепер щотижня у цьому відділенні дитячої лікарні важко пройти. Черга захочих здати кров. Мы 3 года каждую неделю с командой сопровождаем доноров сюда. У нас часто любят сдавать адресно или под праздники, но так не работает. Кровь должна быть всегда, каждый день, в любую погоду. Тут як новачки, так і донори зі стажем. Я хочу допомогти діткам. Я люблю дітей. І в мене у самої є дитина маленька. Якщо ти здоровий, і якщо в тебе є така можливість, то, мабуть, не треба навіть сумніватися в тому, що можна комусь допомогти. Ну, я вже здаю 17 років. Я думаю, що разів 50 вже здала. А про те, чому це важливо, ну, здається, це і не треба пояснювати. Вона всі може знадобитися кров, і це те, чим ти можеш поділитися. Сьогодні у Міжнародний день донора практично у кожному центрі переливання крові відбуваються спеціальні акції. Однак лікарі наголошують, вкрай важливо зробити так, щоб донорство в Україні стало регулярним. Магда Кривяз, Вадим Ревун, Дмитро Курченко. Новини. Телеканал Інтер.
Економія на освіті. У Первомайському на Харківщині місцева влада вирішила закрити одразу дві школи. Мовляв, завдяки цьому місто заощадить 1 мільйон гривень на рік. Куди прилаштують учнів, з'ясовували наші кореспонденти. Доки учні молодших класів Первомайської школи номер 4 сидять за партами в шкільному таборі, їхні батьки в актовій залі. Новину про те, що дві школи міста збираються закрити, зустрічають бурхливо. Із 7 шкіл у Первомайському мають лишитися лише 5. Першу та четверту закриють. Таку оптимізацію придумали в мерії. Дітей хочуть перевести до школи номер 7 на околицю міста. Батьки обурені. Тут прекрасні вчителі, прекрасне учреждення. Зачем? Школа ця теж переповнена. 2 перших класи. Куди їх діти? Після зборів учні та батьки колоною йдуть до мерії. Втім, охоронець натовп не пропускає. Каже, мер у від'їзді. До людей приїжджає заступник. Але конструктивний діалог не складається. На 800 метрах одної вулиці знаходяться 3 школи. В двох школах, об'ясняю вам ще вполне определенно, в двох школах знаходяться вместе, совокупно 800 чоловік. 800 человек – это 70% навантаження школи. Поэтому объединение двух школ – это нормальный и решаемый шаг. Заступник мера пояснює, 3 школи на 3 мікрорайони – це багато. Вони заповнені не повністю, а місцеві громади тепер мають самі сплачувати комуналку і зарплату техпрацівників. І якщо шкіл стане менше, то місто заощадить 1 мільйон гривень. Ми просто живемо непосредством в Україні. Смотрите, значить, економити потрібно на всьому. А ось міський голова пояснює, куди підуть заощаджені кошти. Місто збиралося купити, наприклад, екскаватор, якого ми не маємо. Його вартість там 2,5 мільйона гривень. Ми скоротили фінансування на ремонт доріг і ледве знайшли 1 мільйон гривень. Остаточне рішення про закриття шкіл мають ухвалити депутати міськради. Батьки здаватися не планують і готуються вже цими вихідними перекривати трасу. Юлія Касян, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харківська область. На Рівненщині нарешті взялися ремонтувати державну трасу Рівне-Сарни. Після зими цей відтинок побив усі рекорди за кількістю ям і вибоїн. А для водіїв перетворився на смугу перешкод. Як ремонтують дорогу, перевірили наші знімальні групи. Дорога вже стала, я скажу, тверду, проїзною. Да не тільки проїзною, вона вже... Вона вже практично відремонтована. У цьому нас запевняє начальник рівненського автодору. Ми вирішили самі переконатися і поїхали туди, де нещодавно машинам доводилося маневрувати між вибоїнами. Майже 90 кілометрів бездоріжжя з невеличкими ділянками асфальту. Зараз покриття змінилося, кажуть водії, але не кардинально. Так, як раніше їхали, Сарно до Рівного 3 години, то... А зараз які? Та, зараз вже 40 хвилин. Те, що вони ямку латають, то це нічого. Воно нічого дає. Латана місцями із тріщинами. Ось такою траса буде після ремонту. Його ще не завершили, хоча дорожники мали все зробити ще до початку літа. Ям дуже багато і важко працювати. Ну, самі бачите, яка дорога. Активісти кажуть, ремонт роблять неякісно. Це визнають і в облавтодорі. Дороги справді не найкращі, але робити якісно і вчасно. Бракує грошей. Мовляв, вони тільки підрядники і працюють у борг. Основний підрядник – це служба автомобільних доріг, в якої на балансі всі дороги знаходяться. У нас на балансі доріг немає. Вона є замовником і вона нам оплачує роботи. На сьогоднішній день більше 40 мільйонів вони нам винні. Те ж саме кажуть і в службі автомобільних доріг. Щоб полагодити убиті траси області, виділених у бюджеті коштів не вистачить. Ми на рік передбачили 23 мільйони гривень, це на ліквідацію ямковості. Якщо порівняно з цифрами і сумами відсотком минулого року, 2017-го, ми вже витратили практично все на нуль. Но сьогодні є, ми знаємо, кошти Укравтодора, надійшли знову новий транш, десь біля 1 мільярд гривень. А ось водії, які щодня змушені долати вибоїни, у брак грошей не вірять. Гроші є, менше треба грошей красти і буде дорога добра. Все. Загалом на Рівненщині капітального ремонту потребують понад 3 тисячі кілометрів доріг. На це, кажуть шляховики, підуть руки. Анастасія Старовець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Рівненська область.
Випуск продовжить новини з-за кордону. Генасамблея ООН засудила дії Ізраїлю в секторі Гази. Відповідну резолюцію підтримали 120 країн, 45 утрималися, 8 проголосували проти. Проект документу подав Алжир. Перед голосуванням посол Сполучених Штатів ООН Нікі Гейлі назвала документ однобічним. Мовляв, там нема жодної згадки про угруповання Хамас, представники якого регулярно чинять насильство у секторі Гази. Нагадаю, після перенесення американської амбасади до Єрусалима на кордоні сектору Гази сталися масові сутички між палестинцями та ізраїльською поліцією. Загинули 58 людей, понад 2,5 тисячі дістали поранень. Дональда Трампа уже вдруге номінували на Нобелівську премію миру за зусилля щодо роззброєння на Корейському півострові. Уперше це зробили члени Конгресу США у травні, і ось нині кандидатуру Трампа висунули два депутати норвезької керівної партії «Прогресу». За правилами, Трамп може претендувати на премію наступного року. Він же заявив, що в майбутньому слід вивести з Корейського півострова американський військовий контингент. Однак поки що про це не йшлося. Зараз у Південній Кореї перебуває понад 30 тисяч вояків США. Раніше президент Південної Кореї Мун Дже Ін висловився за те, аби залишити їх навіть після досягнення миру із КНДР. Президент Македонії не підпише угоди про перейменування країни. Георге Іванов заявив, що договір порушує Конституцію та містить забагато поступок Греції. За його словами, навіть майбутнє членство Македонії в ЄС та НАТО не може бути виправданням для такої, цитую, поганої домовленості. Нагадаю, напередодні грецький прем'єр Алексіс Ципрас заявив, що разом із македонським прем'єром Зораном Заєвим досягнув історичної згоди щодо суперечки про назву Македонії. Зійшлися на варіанті «Північна Македонія». Саудівські жінки готуються до історичних змін. За 10 днів представниці прекрасної статі зможуть кермувати транспортними засобами. Чи готові вони стати повноправними учасницями дорожнього руху? Про це далі в сюжеті. Ще рік тому таке було складно уявити. Представниці однієї з найконсервативніших країн, вдягнені у вузькі джинси, верхи на мотоциклах намотують кола на стадіоні. Тепер це звичне явище для столиці Саудівської Аравії. 24 червня набирає чинності дозвіл жінкам керувати транспортними засобами – машинами, вантажівками та мотоциклами. Я вже 5 місяців навчаюсь. Спершу це хобі мене не дуже приваблювало. А потім я почала помічати, як чоловіки водять мотоцикли. І мені стало цікаво, що це за відчуття. Тепер розумію, це відчуття свободи. Такої свободи для тутешніх жінок не було від 1957 року. І лише минулого вересня, через 60 років заборони, король Салман поновив право для громадянок сидіти за кермом з відтермінуванням на 1,5 року. І цим вписав своє ім'я в історію як великий реформатор. Дозволу передували численні протести та арешти феміністок. Тепер водійки воліють не згадувати про утиски і просто радіють змінам. З дитинства мріяла їздити на мотоциклі. Усі в моїй родині – байкери. Ще я вмію водити машину. Тато навчив мене, коли мені було 15. Звісно, ми дуже вдячні владі за підтримку. Жінки отримали те, на що заслуговують. Напередодні історичних змін побільшало жінок і в автосалонах. Продавці потирають руки в очікуванні заробітку. За приблизними прогнозами, річний прибуток від продажу машин в країні зросте на 20%. Пропозиції на ринку доводиться підганяти під потреби кермувальниць. Більшість жінок, які приходять до нашого автосалону, насамперед цікавляться безпечними та якісними авто. Приємно бачити жінок за кермом з покритими головами, в хіджабах. Вони надзвичайно впевнені в собі. Захопливе видовище. Країна 1,5 року готувалася до кардинальних змін на автошляхах. Шаленої популярності набули курси водіїв. Посвідчення жінкам почали видавати з 4 червня. Патрульні служби вже набирають на роботу офіцерок. Потенційно на дорогах може побільшати на 9 мільйонів водіїв у хіджабах. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер. І це наразі всі повідомлення у випуску. І тепер увага, оголошення. Сьогодні наступний випуск новин розпочнеться раніше, о 16 годині 50 хвилин. Власне, тоді побачимося, аби поговорити про новини дня в цілому. На все добре.